Дніпропетровщині продовжують формувати штурмові бригади гвардії наступу. Чекають на вмотивованих рекрутів, готових безжально гнати ворога з нашої землі. Основа штурмових підрозділів – військові з досвідом, добровольці їх підсилять. Але спершу на них чекає інтенсивна підготовка. Хто вже долучився до гвардії наступу та де до неї записатися – в наступному сюжеті. Дядько загинув во время нічного артнальоту. І також інші члени моєї сім'ї загинули або зникли безвісти. Віктор з Соледару. В цивільному житті був судномеханіком-інженером. За два десятка років працював за контрактом у багатьох країнах світу. А незадовго до початку повномасштабної війни добудував власний будинок. Нині дому немає, як і самого міста. Домівки зруйновані. Майже 100% Соледар стерт з лиця землі. В момент повномасштабного вторгнення працював у США. Як тільки закінчився контракт, Віктор повернувся додому, до України. Та одразу записався до добровольчої бригади «Лють». Бригаду поліціянтів обрав, бо хоче помститися, направити свою лють на знищення окупантів. Ну а що ще залишилося? Тільки свобода і вибір, і Україна. А іншого виходу нема. Якщо ми це не зрозуміємо, ми втратимо наші землі, які ми і так вже на 20% втратили. Нам треба гуртуватись і боронити свій дім, свою країну і себе. Як повідомляє Міністерство внутрішніх справ, заявки на вступ підрозділів подали понад 15 тисяч українців. У рекрутів на вибір 8 бригад. 6 з них підпорядковуються Нацгвардії, ще по одній – прикордонникам та Національній поліції. Останні запрошують до «Люті». Це два штурмові полки, батальйон особливого призначення, артилерійський полк і рота спеціальних операцій. У арсеналі – бронетехніка, артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Люди йдуть добровільно, розуміють, на що йдуть, тобто читають всю інформацію. Якщо їм щось не зрозуміло, вони телефонують до нас, і я пояснюю їм, чим саме буде займатися об'єднана штурмова бригада «Лють», де вони будуть базуватися, які взагалі у нас є наразі посади, скільки буде проходити сам конкурс, скільки буде тренування. Більшість людей приходять вже, вирішили конкретно, що так, я хочу бути, допомагати своїй країні, я хочу стояти там, допомагати Збройним силам, що вони хочуть бути потрібними. Набір до добровольчих бригад – до 1 квітня. Та це не означає, що новачки одразу поїдуть на передову. Спочатку з кожним добровольцем проводять співбесіду, потім відправляють на військово-лікарську комісію, перевіряють його фізичні та ментальні здібності і проводять спеціальні перевірки. Мета – це очищення нашої держави від загарбників. Час повертати своє. Нові підрозділи пройдуть відповідні навчання, отримають сучасне обладнання та амуніцію. Навчання рекрутів триватиме кілька місяців. Спочатку індивідуальне, потім у складі підрозділу. Приєднатися до штурмових бригад можна, подавши анкету на сайті чи у ЦНАПі. Там проконсультують, а також підскажуть, куди прийти та які документи взяти з собою. Адреси центрів розміщені на сайті гвардії наступу. Анастасія Вільхова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».